Вітаємо! В ефірі новий спільний проєкт каналу «Новий Чернігів» та міської централізованої бібліотечної системи «Про мову». З вами Денис Семенець та Інна Адрух. У цьому проєкті ми будемо просто і весело прокачувати українську. Ми навчимо вас правильно говорити та вічливо поводитися в різноманітних життєвих ситуаціях. Українська мова – це скарб. Вона багата на синоніми, фразеологізми і на винятки. І це прекрасно. Тож, нумо вивчати українську разом чи разом. І, звісно, про наголоси ми також не забудемо. Сьогодні ми вперше зустрічаємося з вами, дорогі глядачі. Тому тема нашого випуску – зустріч. Ми розглянемо три ситуації із життя. Перша – знайомство у кафе, коли ми спілкуємося одне з одним на «ти». Діалог студента з викладачкою на кафедрі університету у форматі «ти-ви». Та зустріч старих друзів, які спілкуються на «ви». Отже, давайте починати! Починаймо, Денисе, починаймо! Запам'ятай, якщо мовиться про спонукання до дії, варто вживати наказовий спосіб дієслова або спонукальні частки. Почнімо, Інно, почнімо! Ситуація перша. У кафе. Привіт, красотка! Як діла? Хорошо. Що читаєш? Книжку. О, прикольно. А яку? Для твого розуму справа. Що тобі треба? Диво, можна з тобою познайомитися? Нізя. А чо? Бо я замужем. Офігеть. Ну і ладно. Давай хоч пообщаємось. Ні, я, мабуть, відкажусь від твого предложення. А якщо я тебе вгощу? Офіціант! Два експресо! Ось, це капець. Таке знайомство просто не вкладається в голові. Якщо хочеш познайомитися з дівчиною, то будь вічливим і принаймні намагайся уникати суржику. Я згоден з тобою, Інно. До речі, фразеологізм «не твого розуму справа» є в українській, чи це теж калька з російської? Саме так. Тому запам'ятаємо чудові українські відповідники. «Не пхай свого носа до чужого проса» та «твоє не мелиться, то й не підсипай». Не хочу пхати свого носа, звісно. Ти дійсно замужем? Ні. Я заміжня, тому що саме так коректно говорити українською. А як там правильно офігівати солов'їною? Таке слово, звісно, є в українському сленгу, та вживати його все ж не бажано. Тому що є чудові питомо українські слова та вислови. Очманіти. Я приголомшена. Нічого собі. Ова! Я приголомшений. А зараз подивімося, як правильно познайомитися з дівчиною. Аби вона захотіла випити з вами кави. Або хоча б просто заговорити. Привіт. Вибач, я не потребую. Вітаю. Ні, все добре. Чудово. А що тебе цікавить? Хочу з тобою познайомитися. Мене звати Денис, а тебе? Я Інна, дуже приємно. Я помітив, ти теж цікавишся Бакманом. До речі, це ж мій улюблений письмен. О, так, це вже його четверта книжка, яку я читаю. Ну, чманіти, а звідки в тебе така тяга до читання? Ну, я працюю в бібліотеці, люблю літературу, захоплююсь книжками. Нічого собі, нам точно буде про що потревожити. До речі, а можна пригостити тебе кавою? Залюбки, я б не відмовилась від американо. З молоком і без цукру. Офіціанте! Ну ось, вічливе спілкування та чистота мови, і ваше знайомство вдалося. І байдуже, що ви будете потім пити. Лате, еспресо чи капучино. Головне, аби ці слова ви вимовляли правильно. Інно, пропоную переходити до другої ситуації на кафедрі університету, де спілкуватимуться студент та викладачка. Додам, що за новим правописом можливі два варіанти – і кафедра, як ми звикли, і катедра на грецький лад. Здрасте, Інна Віталіна. Я вибачаюсь, можна? Добрий ранок, Семенець.
Якими судьбами? Та його хочу вам зачет перездати. Який зачет, уважаємо? Перездачі вже закінчились. Сесія теж. В смислі? В карамислі. Сесія до липня триває, а зараз листопад місяць. Ти на календар дивився? Блін, і що мені з цим робити? Через годік приходь. Хоча, стій, ти якби той. Відчислений. Обалдіть. Ну і який зачет мріє отримати цей студент? Денисе, не будь-як він. Запам'ятай, усі сумлінні студенти складають заліки. Здають документи в архів. В смислі? Тобто треба вживати слова у властивому їм значенні. І боротися із суржиком. І про наголоси пам'ятати. Немає жодного листопада. 11-й місяць року називається листопад. Правильно казати, зараз листопад, на вулиці червень, у серпні ми поїдемо на море у Крим. У Крим ми обов'язково поїдемо після нашої перемоги. А зараз ми виправимо усі помилки і дамо студенту шанс на перескладання. Між іншим, у слова, що означає неправильність, неточність, подвійний наголос. Можна казати як помилка, так і помилка. Так. Добрий день, Інна Віталіївна. Перепрошую, можна зайти? Доброго ранку, Денисе. Лише 10-та на годиннику. Заходь, звісно. Скажіть, будь ласка, чи можу я перескласти залік? Чекай, я ж тебе бачила у списках на відрахування. Це точно якась помилка. Я пропустив основну сесію через хворобу. Деканат про це знає. Довідка від лікаря у мене з собою. Не турбуйся, я все розумію. Я сподіваюся, ти вже одужав? Так, почуваюся значно краще, дякую. Тоді дивись. Наступного вівторка буде залік у 45-ї групи. Приходь разом із ними. Білети ж ти знаєш? Тоді чимчикуй додому готуватися. Але якщо хочеш відмінно, тобі варто добре попрацювати. Звісно, я буду дуже старатися. Щиро вам дякую. До зустрічі на заліку. До побачення. Гарного дня. Навзаєм, Денисе. Ну ось, тепер у студента є всі шанси перескласти залік. До речі, Денисе, ти знав, що студенти в університеті вивчають білети? Звісно, адже квитки в нас у театрі, транспорті та військкоматі. Ось і чудово. Сподіваюсь, глядачі це також запам'ятають. А якщо з першого разу не вдасться, не біда. Дивіться випуски нашого шоу про мову в соцмережах у будь-який час. А нам залишилося розглянути ще одну ситуацію – зустріч зі старим знайомим. Інна Віталіївна, ви готові? Дивімося, Денисе Валерійовичу. О, панно Інно! Пан Денис, скільки років, скільки зим? Які ваші справи? Гарні. Устроїлась на нову роботу. Я тепер бібліотекарша. Повезло вам. Та-да. А ваші як справи? Все в школі працюєте? Так, англійський преподаю. І як там у школі? Та таке, ученики дуже вредні. Понімаю. Я тому в бібліотеку і пішла, бо люди трохи задовбали. Хочеться тиші, ще цей головний біль. Добре, мені вже пора на роботу. Не смію вас задержувати, пан Ноїн. До слідуючих зустрічей, пан Денис. О, панно Інно, панно Інно, я сам вікно сніги. Згадалися ці легендарні рядки Павла Тичини. Обожнюю цей вірш. Але звертання панно використовується до незаміжньої дівчини. Оскільки у мене є чоловік, варто казати мені пані. Буду знати. До речі, Інно, не знаю як тебе, а мене бентежить, коли люди неправильно утворюють фемінітиви. Мене це також бентежить. Тому ми обов'язково говоритимемо про них у наступних передачах. В яких ми будемо і далі прокачувати український.
Українську, Денисе, українську. Скільки можна повторювати? Мова жіночого роду. Англійська, німецька, французька і тільки так. А доки в нас не почався головний біль, який, на відміну від мови таки чоловічого роду, пропоную подивитися вічливу і грамотну версію діалогу. Пані Інно, вітаю! Пане Денисе, скільки літ, скільки зим? Як ваші справи? Чудово. Влаштувалася на нову роботу. Я тепер бібліотекарка. Чудова посада. Вам дуже пощастило. Так, мені дуже подобається. Ви ж знаєте, я обожнюю читати і люблю ділитися цікавими книжками з іншими. А ви, Денисе, досі в школі працюєте? Так, англійську викладаю. Мої учні дуже сумлінні і зовсім не вредливі. Вам дуже пощастило. Але, перепрошую, я вже мушу йти, запізнююся на зустрічі з колегами. Була дуже рада вас бачити. Навзаєм, пані Інно. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей. До наступних зустрічей. Ну ось, тепер це точно діалог двох старих знайомих. До речі, при зустрічі люди, які давно не бачилися, уживають вислів «скільки літ, скільки зим». Саме літ, а не років. І зазначу, у цього слова також подвійний наголос. Можна казати як років, так і років. Знаєш, Інно, аж вухо радіє, коли чуєш грамотно українську. Безперечно, Денисе. Але на цьому випуск нашої програми завершується. Та ми переконані, тепер ваші зустрічі та знайомства стануть ще теплішими, адже українська гріє душу і серце. А ми готові прокачувати її разом із вами. Тож дивіться проєкт про мову на каналі «Новий Чернігів». З вами була Інна Адрух та Денис Семенець. До нових солов'їних зустрічей в етері. Па-па!